так завербованими співробітниками. На превеликий жаль, зрадники України працювали в Кабінеті міністрів України, а саме в секретаріаті, і мали доступ до відповідних документів. І що б ви думали, вони робили? Так, передавали їх ворогу. Усім привіт, дорогі наші друзі. Як би нам не хотілося говорити про щось хороше, але хороше воно і так буде. А погане, хочемо ми того чи не хочемо, потрібно викоріняти з нашого суспільства. Так от, СБУ затримало 2 зрадників, які зрадили нашу державу, а суд виніс їм вирок. Сьогодні ви побачите, хто з них скільки отримав. Також в цьому відео ви побачите ексклюзивні кадри допиту цих 2 людей, якщо їх так можна назвати. А також почуєте суми, за які вони продались Руській Федерації. А якщо ці суми, які вони отримали, поділити на усіх тих людей, які пішли з цього життя завдяки росіянам, то ви дізнаєтесь, скільки коштує для цих ось засуджених життя однієї людини. Тому, друзі, не забувайте поширювати це відео в своїх соціальних мережах. Також обов'язково поділіться зі своїми друзями в месенджерах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше у нас з вами шанси, що таких зрадників буде менше. Бо, на превеликий жаль, вони є кругом. Ми кожного дня бачимо, як в СБУ, в поліції та в інших державних органах, а також навіть і недержавних органах, організаціях є подібні особи. Це говорить про те, що ми з вами маємо працювати в комплексі. Ви, як глядачі, поширюйте наші відео де тільки можете, на будь-яких сайтах. А щоб якомога більше людей його побачило, також потрібно поставити лайк, підписатись на канал, бо тоді YouTube розуміє, що це відео цікаве, а отже потрібно його показувати все більшій і більшій аудиторії. Разом з тим, користуючись нагодою, хочемо подякувати усім тим людям, які допомагають нашому інформаційному агентству Медіакор фінансово, адже завдяки вам ми виходимо. Як бачите, нас дивляться вже майже 6 мільйонів людей за 28 днів. Це, друзі, дуже велика цифра. І тепер подумайте, якщо кожен з цих людей зробить хоча б маленьку благодійність для розвитку як нашого інформаційного агентства, так і наших каналів, то ми зможемо робити набагато більше. Адже завдяки вашій підтримці ми зможемо відкрити додаткові альтернативні канали, де також будемо розповідати про такі важливі на сьогодні речі для нашого українського народу. Як сказано в Біблії, рука даючого не збідніє, тому що Господь допомагає нам завдяки вашій допомозі, а вам Господь допоможе завдяки нашій в тому числі допомозі. Бо чим більше ми з вами будемо згуртованіші, і чим більше ми будемо розкривати ось таких от злочинців, тим краще нам буде з вами жити. І не тільки нам, друзі, а й нашим дітям. Бо все в цьому житті проходить, а наші дітки мають право на нормальне та щасливе життя, щоб більше не повторилося в їх житті те, що пережили ми з вами сьогодні. Реквізити для благодійних внесків, як завжди, є в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, давайте подивимося, що на допиті в СБУ розповідав один із тих, кого суд засудив на 12 років тюремного ув'язнення. І, до речі, посилання на вирок суду про засудження цієї особи ми залишимо в описі до цього відео. Я працював на посаді головного спеціаліста, а з вересня 2019 року на посаді заступника завідувачого відділом Департаменту з питань безпеки, оборони, діяльності органів юстиції та запобігання корупції. В листопаді 2015 року був завербований ФСБ Росії з позивним спочатку Киреєв, потім Канатоходець. Я отримав грошові кошти у сумі $27 тисяч США. Роздруковував, потім фотографував на мобільний телефон і з телефона переносив на microSD. В середньому там десь, мабуть, 300 документів. Зараз. Тобто в рік це скільки приблизно? Ну, мабуть, 3500. Своих грабишь.
Але це ще не все. Це всього лишень був виконавець, який працював в Кабінеті міністрів України. Але у нього був куратор. А тепер уважно давайте послухаємо, що говорить цей куратор, який здавав інтереси України, до речі, будучи українцем, Російській Федерації. Працював в торгово-промисловій палаті, починаючи з жовтня 2014 року. Починаючи з травня 2021 року, працював на посаді директора дирекції по роботі з бізнесом, органом державної влади та регіональними ТПП. Був завербований співробітниками ФСБ Росії в березні 2016 року. Співробітництво відбувалося з корисних мотивів, і за цей період я отримав 33 тисячі гривень. Я мав отримувати інформацію від Анатолія і передавати її відповідним чином через телефонні, наданий телефон, в якому було відповідне програмне забезпечення. Мені було сказано працювати через цю програму. У мене було 9 зустрічей. Яка періодичність була? І хто визначав дату? І вони, звісно. Ви яким чином відлаштовувалися їх відрядження? Ні, я брав відпустку. Брали відпустку? Да. Які це країни? Я повідомив. Це був Україна, Крим. І це був Туреччина і Кіпр. Все. Ну і Москва ще. Боже, яке кончене! Нагадуємо, Шевченківський районний суд міста Києва декілька днів тому назад засудив цих осіб до позбавлення волі. Одному з них він дав 12 років. Таким чином, цей суд оцінив життя однієї нашої людини практично в один день. Ось таке воно українське правосуддя. Перестань нарушать закон, мерзавец!